цьому будинку на вулиці Миколинецькій у Тернополі живе Петро Деркач. Чоловік не бачить. Розповідає, втратив зір майже 30 років тому через хворобу. А це представниця служби супроводу для незрячих Світлана Колісник. Розповідає, приїхала сюди за викликом. Я прийшла до Петра Деркача, щоб його провести по його справах в зв'язку з його потребами як незрячої людини. Допомогти йому відвідати ті місця, які він має потребу. Хочу сходити в магазин, ну і будемо їхати в місто там по справах. Зробивши закупи у місцевому магазині, Петро Деркач іде до зупинки громадського транспорту. Поки чекаємо тролейбуса, чоловік розповідає. Найбільша трудність – це знайти транспорт. Як є хтось з людей, які можуть підказати, де маршрутка чи тролейбус, легше. От. А якщо нема нікого, то просто як? Приходиться шукати той тролейбус, якщо двері на слух оприділяти. Інколи мусиш брати пальцем і вести по тій маршрутці, вліво-право йти шукати ті двері. Світлана Колісник каже, для неї це вже 8-й виклик за тиждень. Розповідає про особливості своєї роботи. В тому особливість, знаєте, щоб їм допомогти пройти в ті наші дороги своєрідні з ямами і добратися до певного пункту, який їм потрібен. Знаєте, щоб знайти навіть ту саму поліклініку, той кабінет, щоб зайти, щоб пропустили навіть чи без черги, чи як там, знаєте, що різні такі є нюанси. Тролейбус під'їхав до зупинки «Залізничний вокзал». Петро Деркач йде до аптеки, аби придбати необхідні ліки. Завдяки супроводжуючій я зміг нормально зайти в аптеку, а так дуже важко. Я не бачу ні поруч, ні там, яка висота, ширина сходів, а так супроводжуючий допомагає, підказує, чи ногу догори, чи ногу вниз. А ще розповідає Петро Деркач, супровід потрібний, коли йде подавати документи. Завсіди потрібні очі, да? І треба написати заяву, подати документи, переглянути копії, чи все є, навіть побігти там скопіювати. Документи оригінальні. А супроводжуючи якраз і за тим слідкує, щоб було все гаразд. Голова громадської організації «Біла тростина» рідне Тернопілля Наталія Бучак розповідає, послугами супроводу скористалися понад 30 незрячих. Через відсутність фінансування цю послугу тимчасово не надавали. Відновили її лише на початку листопада, каже Наталія Бучак. Вона працювала від лютого по квітень, потім Кабінет міністрів закрили її, не було фінансування. Тепер ми дуже побачили, що люди раніше дуже були щасливі, раділи, що ми їм присилаємо ту службу, хоч би було такий тяжкий стан, що це був вірус, але все одно наші працівники ходили, приносили їм їду, приносили їм ліки. Зараз ми так відновили її. Сьогодні послуги із супроводу незрячих надають 5 працівників міського центру зайнятості. Гроші на відновлення діяльності служби супроводу виділили з міського бюджету, розповіла начальниця управління міськради Христина Білінська. Біла тростина, рідне Тернопілля, власне, зверталася багаторазово в міську раду і ми бачили величезну потребу цієї громадської організації для фінансування власне громадських робіт. У місяць йде на 5 людей 31 тисяча гривень. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.